Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Говоримо про здобутки 2019 року. Гостем нашого ефіру є Андрій Кожем'якін, народний депутат України, голова комітету з питань молоді та спорту. Пане Андрію, рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня. Отже, говоримо про ухвалені рішення за останні 4 місяці. Було нарешті підтримано з пропозиціями президента закон, вкрай необхідний для української молоді, що стосується визнання на державному рівні української пластової організації, скаутської організації «Пласт». Так. Важливе це рішення, оскільки… Ну, я хотів би сказати, що, ну, по-перше, пані Наталія, дякую, що запросили звітувати, як завжди, традиційно. Це перше. Друге, я хотів би подякувати вашому каналу за те, що ви освічуєте всі наші спортивні заходи. Дякую вам, дякую всім членам комітету і також секретаріату за те, що от попрацювали ці 4 місяці. І дійсно, те, про що ви зараз говорите, цей законопроект, цей закон, який зараз вже з пропозиціями президента був прийнятий, він не такий простий був, тому що приймався ще у 8-му скликанні, він був прийнятий, пам'ятаєте, і там було, там визнавався тільки скаутський рух «Пласт», ну, хоча його історична роль, я вважаю, дуже велика в українському суспільстві. І нам знадобилось 2 місяці для того, щоб ми зробили робочу групу, попрацювали. Я дякую своєму заступнику пану Мокану Василю Івановичу, який відпрацював. Він згуртував всі скаутські рухи і помирив їх, і знайшов компроміс зі всіма між собою. І було прийнято це компромісне рішення. І цей проєкт проголосовано 324 голоси Верховній Раді віддали за цей законопроєкт. Тобто сьогодні скаутський, історична роль скаутського руху «Пласт» цим законом визнана в назві. Це в першу чергу дуже важливо. От. І всі скаутські рухи, а їх сьогодні більше 20 в Україні, вони теж отримали, скажімо, своє визнання, свої правила і норми, за якими вони будуть існувати сьогодні. І більше того, вони отримали преференції, які пов'язані з фінансуванням, і в тому числі з забезпеченням в регіонах їх діяльності. Тобто це на важливо. Місцевому рівні, насамперед? На місцевому рівні, і це дуже важливо, тому що і Міністерство фінансів, і Міністерство культури, і спорту, і молоді, воно нас підтримало з цього приводу, і завдяки їх підтримці уряду і підтримці, скажімо так, і представників всіх організацій скаутських, і членів комітету, і партій всіх парламентських фракцій було прийнято це рішення. Ви бачили, такі рішення, вони об'єднують зал, і це дуже приємно. Особливо, коли це питання стосується дітей. Дітей, і насамперед патріотичного виховання. Адже буквально нещодавно в комітеті відбулися комітетські слухання щодо формування національної ідентичності та національного патріотичного виховання як стратегічного напрямку державної політики в Україні. Так, у нас відбулися слухання комітетські, і, до речі, вони були дуже, скажімо так, дуже цікавими і дуже, дуже по часу довгими, тому що це ми 5 годин ми обговорювали. Ми дали можливість всім. У нас було 185 учасників. Ми дали можливість всім висловитись. У нас виступало більше 40 бажаючих. Було багато пропозицій, було багато цікавих, скажімо так, новацій. І ми домовились таким чином, що за результатами слухань, після того, як ми розшифруємо стенограми, ми це вже робимо, ми готуємо спільно зі всіма представниками цих організацій напрацювання для того, щоб зробити цей проєкт щодо національно-патріотичного виховання молоді. І в якому вигляді він буде, або окремий проєкт, або закон, або зміни до закону, або він війде в закон про молодь, який готується зараз робочою групою, ми визначимось, але дуже важливо, що, скажімо так, депутати комітету підтримали пропозиції заступника голови РНБО, секретаря РНБО пана Кривоноса, який як ветеран АТО, людина, яка генерал бойовий, він запропонував, скажімо, своє бачення патріотичного виховання молоді, і це дуже було, скажімо так, нове, креативне, і бачення після того, як вони побували там на війні, вони вважають, що є пропозиції щодо, скажімо так, встановлення на законодавчому рівні от такий процес виховання молоді. А як ви загалом оцінюєте це патріотичне виховання на сьогодні? На якому відсотку, який би ви поставили бал
власне, серед молоді? Знаєте, я коли ми проводили ці слухання, я задавав питання, там присутні у нас були, до речі, багато молоді, учні 11 класів, там 10 класів, представники скаутських організацій, я їх запитував, скажіть, будь ласка, от як у вас сьогодні в школі, вас влаштовує національна, ну, скажімо, патріотична, спортивна освіта, і та, яка сьогодні є, от ці уроки по військовій підготовці, там спортивні, вони сказали, що ні, треба її покращувати, треба її модернізовувати і треба її, скажімо так, вводити на законодавчий рівень. І ми з цього приводу з Міністерством освіти і Комітетом науки і освіти, який очолює пан Бабак, ми з ним, до речі, домовили, що ми обговоримо це питання для того, щоб спільно напрацювати такі документи. Адже патріотичне виховання, мені здається, насамперед починається власне з сім'ї. Ну, звичайно. А потім уже на всіх рівнях, звичайно, продовжується, підключається школа і всі наступні етапи виховання молоді. Звичайно, ми вже з вами колись в цій студії говорили, що дійсно, коли ми згадуємо своє дитинство, ми розуміли, що, скажімо, навіть згадаємо радянські часи, наскільки часи, в цьому відводилась радянські, важлива да, місія. Так, тобто, пам'ятаєте, от ці секції не спортивні тільки, там дитячо-юнацькі школи, спортивні секції, але і ці військово-патріотичні, пам'ятаєте, були такі клуби там по моделюванню цьому пілотному, да, авіамоделювання, потім альпінізму, таке інше. Тобто це дуже важливо для виховання молоді. Це потрібно відновлювати, адже діти сидять у гаджетах. І ми зараз, я вважаю, цим займемось. І дякую, що сьогодні і міністр профільний наш, пан Бородянський, він нас підтримує. І, скажімо так, ми сьогодні обговорюємо єдину концепцію, єдиний кодекс, якщо хочете, щодо питання закону про молодь і питання закону про фізичну культуру і спорт. Пан Андрію, ви як голова профільного комітету звернулися буквально днями до президента і прем'єра з пропозицією негайно врегулювати питання належного і в повному обсязі фінансування спортивних заходів з олімпійських, неолімпійських та паралімпійських видів спорту в 2019-му, наприкінці 2019-го і, власне, сам 2020 рік. А проблема сьогодні виникає, з чим це саме пов'язано? Справа в тому, що це з'ясувалося тиждень тому, коли деякі федерації почали сигналізувати про те, що вони не отримали до кінця року необхідне фінансування для того, щоб готуватись до Олімпіади. Це мається на федерації, які олімпійські, так? Які мають, ну, які входять до олімпійських видів спорту. Звичайно ж, я як, скажімо, депутат, голова комітету, як людина, яку обрали нещодавно на асамблеї Національного олімпійського комітету членом виконкому, я відреагував і оперативно, і ми написали і звернулись не тільки це, ми звернулись письмово до президента і прем'єр-міністра, але на своєму рівні там разом з паном Бубкою Сергієм Назаровичем, президентом НОК, і разом з паном Шумільним, це заступник міністра Бородянського з питань спорту. Ми зробили все, щоб ці федерації от за ці останні 3-4 дні отримали фінансування. Ви знаєте, зараз воно трошки пішло, так що ми, я думаю, впорались. І дякую тим, хто допоміг це зробити. Я думаю, що наші спортсмени, які готуються до олімпійських, до олімпійських ігор, до чемпіонатів світу, вони цей процес не буде перерваний. Хочеться сподіватися все ж таки на успішні результати, адже якщо згадувати попередні роки, що стосується Олімпійських ігор, то українська команда, власне, програвала в зв'язку з тим, що не було належних фінансових умов, не було створено належних баз для тренування, тобто елементарних речей. Я з вами погоджуюсь. Ви знаєте, у нас так вийшло, що починаючи не знаю, з якого року, там, з 10-го, там, з 5-го, з 4-го, постійно ми, Україна постійно в якомусь політичному, знаєте, такому протиборстві стоїть, ну, виявляється, так? Вона постійно, що у нас відбувається боротьба за владу, боротьба за якісь, скажімо так, за якісь неспортивні питання. І коли виникає, і коли треба відправити команду на Олімпійську ігру або на чемпіонат світу або Європи, вже згадуйте, знаєте, в кінці, це по остаточному такому прикладу. Тому я вважаю, що якщо в країні буде все нормально, буде лад, то і олімпійська збірна, будь-яка збірна, вона буде готуватись професійно. А на сьогоднішній день оце питання виникло, це технічне питання щодо фінансування. Ми, як комітет, який має контрольні функції, скажімо, допомогли і будемо допомагати і НОКу, і федераціям, які сьогодні готуються до Олімпіади, ці питання вирішувати. Я їм завжди і останній раз казав, коли ми збирались,
що сьогодні наше завдання комітету не стояти там десь зверху і дивитись на те, що відбувається, а оперативно, практично допомагати. Чому? Тому що ми на своєму прикладі депутатів, скажімо так, ми даємо їм можливість дивитися на нас не просто не як політики, а не як спортсмени. Ви ж знаєте, ми кубок у вересні. До речі, мене це вирвало. Я хотіла перейти до наступного питання. Я просто скажу, що ці депутати, скажімо так, голови федерації, а це великі спортсмени. Це олімпійський чемпіон, чемпіон світу, там і пані Дерюгіна, і пан Борзов Валерій, і пан Гуцул. Ну, багато людей, які віддали українському спорту дуже багато, скажімо, своїх сил. І завоювали медалі, але вони коли дивляться на тебе, якщо ти думаєш і дихаєш так, як вони, от як спортсмен, то вони зовсім інакше на тебе, до тебе ставляться. От повірте мені. Якщо б там був якийсь, вибачте, ну, людина, яка дуже далека від спорту, їм складно, нам складно було б знайти мову. Спільно. Власне, депутати сьогодні не лише займаються політикою, а займаються спортом у Верховній Раді. Я нагадаю, що і шаховий фестиваль відбувся, а буквально нещодавно тенісний турнір і футбольний матч. Причому футбольний матч відбувся між вашими колегами, представниками, народними депутатами Верховної Ради і колегами, депутатами із Туреччини. Туреччини, так. Великих зборів. Великі національні збори Туреччини, так. Причому турецький представник наголосив на тому, що футбол в усьому світі долає всі політичні та інші розбіжності і всіх об'єднує. Так. Ця подія була дуже знакова, але до цієї події для того, щоб нам вийти на матч з збірною Туреччини. До речі, вони дуже полюбляють футбол і одна з найсильніших. А хто краще грав, зізнаєтеся? Зараз я скажу. Одна з сильних команд Чорноморського басейну і Європи, тому що більше серед парламентарів. Тому що вони тричі ставали 13-му, 14-му, 15-му, 16-му вигравали цей турнір, який проводили не в Туреччині. І вони для того, щоб нам зібрати збірну, а зараз було трошки легше це робити, тому що прийшло більше молодих депутатів, то ми провели, пам'ятаєте, 30 вересня, і ваш канал висвітлював це, дякую вам. Кубок з футболу, де ми визначилися з збірною командою. Ми вибрали 22 народних депутати для того, щоб вони входили в цю збірну. Ми визначили. Після цього ми підготувалися до матчу з збірною великих зборів національних Туреччини. Їх теж приїхало 22, скажімо, депутата. Грали ми дуже добре, дуже було цікаво, багато було вболівальників, 1-1. Один-один, і ми вирішили, що це закономірно, і це правильно, і це справедливо. Ніяких пенальтів в кінці ми бити не стали, але збірна Туреччини і великі національні збори вже запросили нас на міжнародний турнір, який відбудеться 23 березня в Туреччині за участю 5 команд представників парламентів. Тобто ви вже готуєтесь? Ми вже готуємось, і у нас, до речі, є день, який я, скажімо так, разом з членом комітету організував день тренувань для збірної команди. Угу. У нас є свій тренер, це заслужений мастер спорту, колись дуже відомий український футболіст. Олександр Заваров – це тренер нашої збірної. І я так думаю, що ми підготуємось непогано до, скажімо так, до виступів в Туреччині. Це ви тільки збираєтеся грати із турецькою командою? Ні, там буде присутня збірна команда Туреччини, збірна команда Грузії, Азербайджану, Польщі і Румунії. А стосовно дитячої регбійної команди, київські «Соколи», ви також нещодавно зустрічалися і вручили спортсменам залікові кваліфікаційні книжки і юнацькі розряди. І наголосили, власне, на тому, що дитячий спорт – це фундамент майбутніх перемог України на світовій арені. 100%. Тобто потрібно починати саме з дитячого спорту. Я з задоволенням виконав цю місію. На жаль, я не дуже добре розбираюсь в регбі. Але мені дуже подобалось їх настрій цих дітей, яких я нагороджую. І все було по 11-12 років, але вони вже сьогодні виграли 4 турніри міжнародних. І що саме головне, що ці хлопці, вони тренуються в клубі, який заснували ветерани АТО, і фактично його вже 4 роки фінансують, і, скажімо, ніякого державного там фінансування немає, вони самі його отримують і утримують.
І батьки допомагають. Оці ветерани-офіцери, вони колишні теж, скажімо так, регбісти, вони дітей отак от зібрали і дають їм таку радість спортивну. Ви знаєте, я думаю, що учнівський спорт, він повинен бути. І більше того, зараз ми плануємо вже в другому читанні, і я думаю, що 14-15 січня ми проголосуємо законопроект в Раді щодо студентської спілки і щодо учнівської спілки. Для того, щоб наші учні, от зараз буде третя олімпіада, ви знаєте, учнівська, да? В Лозанні, в Швейцарії, щоб вони готувалися до цих змагань теж більш організовано. Тобто хочеться сподіватися, програмно, що і тут фінансова підтримка буде передбачена. Ну, звичайно, ми це перебачили. Це був теж компроміс. Три місяці заступник голови комітету пан Костюх Анатолій, він займався, молодець, дякую йому, і він вирішив це питання, в тому числі з Міністерством фінансів, і з Міністерством молоді, і з Міністерством освіти. І я думаю, що ми цей законопроект приймемо, проект як закон, і це буде дуже добрий другий такий от крок щодо покращення учнівського студентського спорту. Наскільки я розумію, в перспективі має з'явитися ціла стратегія розвитку спорту, фізичної активності до 2032 року. Вона зараз обговорюється. Вона була представлена на комітеті, на останньому комітеті міністерством. Ми її взяли до вивчення, до ознайомлення, до аналізу. Після того, як ми це зробимо, я думаю, що ми готові будемо спілкуватися з міністерством і з усіма зацікавленими спортивними організаціями, також фахівцями, для того, щоб створити цю концепцію. Або кодекс, як вони зараз говорять, кодекс спортивний, або кодекс про фізичну культуру і спорт. Ну, це дуже добре, я це підтримую. Насамперед, власне, фінансування має бути передбачене для того, щоб існували ці дитячі клуби, так, дитячі спортивні заклади, так, адже сама головна проблема, що у нас, якщо вони є, то їх ніхто не фінансує, вони в такому жахливому стані, їх потрібно навіть не відновлювати, а будувати нові. Так, це проблема, і тому ми сподівалися і сподіваємося, що все ж таки законопроекти, які сьогодні готуються в комітетах і в нашому, і ще в декількох комітетах, що законопроекти про меценатство, які дадуть можливість розвивати спорту дитячому і українській культурі, вони все ж таки знайдуть своє місце. На жаль, сьогодні для спорту, культури і медицини не знайшов своє місце законопроект щодо ігорного бізнесу, тому що там є статті, які дають там можливість... Там від 5 мільярдів гривень передбачалося. Спецфонд створювався. Так, спецфонд дає можливість існувати і спорту, медицині, культурі. І... Пане Андрію, але ж його відправили на доопрацювання, тому, в принципі, залишається ще питання, що я думаю, його що, буде ухвалено, я думаю, буде що сьогодні, ну, є потреба в тому, щоб все це поставити в рамки і закони. От рамки і закони, і ігорний бізнес, і меценатство, і лобізм, і все інше. Коли вони будуть в рамках і законах, тоді будуть чітко розуміти, хто на що іде, коли витрачає. І ніхто не буде нікому зазирати у кишеню. Тому що все буде чітко по законам і принципам. Ну, все головне, щоб закони, які ухвалювали, звісно, виконувалися. Звичайно. Ще низка законопроєктів знаходиться на розгляді у комітеті, що стосується працевлаштування молоді, так, молодих спеціалістів, внутрішньопереміщених осіб. Так, ми хочемо це все зробити, в один, скажімо так, в один єдиний закон. Зараз група працює, це закон про молодь. І якщо нам це вдасться, то я думаю, що це буде теж крок вперед щодо надання можливості держави і в тому числі парламенту молоді, скажімо так, розвиватись по тим правилам, які сьогодні їх будуть більш-менш влаштовувати. І це важливо. А все інше, скажімо так, обговорюватись може, але треба, обговорювати може завжди все, що завгодно, треба практичні якісь кроки. Кроки практичні чекає молодь. Діти, студенти, всі, хто сьогодні займаються спортом і опікуються їм. Дякую вам. Тобто практичні кроки вже насамперед залежать від законодавців, які ухвалюють рішення, а на практиці виконавча влада вже їх виконує. Так, на практиці, але, на жаль, практика виконання на практиці, воно іноді розходиться. Буває не таким правильним. Я особисто, як
людина, яка звикла до виконання все ж таки тих рішень, які приймаєш, і дисципліни в цих ситуаціях, то все, що стосується нашого профільного напрямку, я думаю, що ми будемо брати під контроль і відслідковувати. Я думаю, що це наше головне завдання на 2020 рік. Дякую за цікаву розмову. І глядачам нагадую, що гостем нашого ефіру був Андрій Кожем'якін, голова Комітету з питань молоді і спорту. Дякую, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Не перемикайтеся.